Зараз вийде. Зараз чоловік вийде. Вже йде. Отакими очима дивилась на мене цариця, коли я став перед її очі. Рідною мамою нас прийняла. Ясним сонечком засвітилась, коли побачила нас. Ми йдемо в одні палати, в другі палати, в треті палати. Її нема, в четверті нема. Тільки царята бігають, як мишенята, а її немає. В п'яті сидить сама вона. Сидить, значиться, отакенні галушки із салом. Справді, такий мужчина гарний, зелєва також. Вона музика заграла, вона каже, на бальси приглашаю тебе, Василечку. Я підходжу. Пахне. Вечером до тебе прийду. Пахне від неї, значиться. Я йду, хвилюю, звичайно, на бальси, значиться. Воспитана. Отако, плюне. А що б ти зробила? А вона тако, плюне і розітре. Плюне і тут же розітре. Я її, значиться, за талію. Талія в неї, ну, отака талія. Значить, руки якось так чудернецько поклала, отак поклала. Я її як в жменьку взяв, як почав бальси танцювати. А вона ригоче, вона ригоче, вона ригоче. А мені що цариця передала? А яке мені? Імущество цариця передала, а? І тобі передала? А як же, оце все тобі передала, бачиш? Оце все твоє, не бачиш, а он. Добре. Василечку, а як же зі службою для хлопця? А? Твоя служба – вірний кінь та чисте поле. Людям служи! То ти хоч царицю бачив? Гарний тютюн був батько. Правда? Дякую. Ай, дурень ти, дурень. І батько твій дурень, і дід був дурним. А тобі й народу написано таким залишитися. Танцювала риба з раком, а Петрушка з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком. Дід мій брехун, а ти його переприхав.